Мої вітання глядачам каналу Сторгом, і сьогоднішнє відео буде цікаво тим, хто хоче розібратися, чим відрізняється інверторний генератор від звичайного. Багато хто з клієнтів, які собі хочуть придбати міні-електростанцію, знають лише одне, що вони можуть поділятися на бензинові, дизельні або газові. Але насправді генератори поділяються не тільки по виду палива, а ще й по типу напруги 220 або 380 вольт і прямої або інверторної дії. Чим відрізняється інверторний генератор, а також про його плюси та мінуси, ми зараз і поговоримо. Клієнти, які занурилися в тему генераторів трошки глибше, вважають, що інверторний генератор – це компактний, малопотужний генератор, на відміну від звичайного. Тоді як же бути ось цим генератором, у якого потужність 7,2 кВт і він також інверторний? Сьогодні для порівняння я відібрав 6 інверторних генераторів різної потужності. Ми швиденько пробіжимося по їхнім характеристикам, а потім за допомогою ось такого приладу осцилограф ми з вами порівняємо, чи є відмінні струму, який видає звичайний генератор, та інверторний. І почнемо ми наш огляд з ось такого генератора від торгової марки Weekender, модель 950i. Він дуже схожий на валізу та має вагу 8,5 кг. Даний генератор оснащений 4-тактним бензиновим двигуном типу Honda та має потужність 1,2 кінських сили. Сам же генератор може видати в номіналі 700 Вт, а максимумі 800. На боковій панелі генератора розмістився праймер, управління повітряною заслонкою відкрито-закрито, кік-стартер для запуску самого двигуна, а також кран, який відповідає за відкриття та закриття подачі палива. На передній панелі генератора розмістилися такі органи. В верхній правій частині розмістився ось такий перемикач, який відповідає за те, щоб запустити або заглушити двигун. Зліва розмістилася також клавіша, але вже відповідає за економічний режим самого генератора. Що я маю на увазі? Тобто, якщо вам не потрібно від генератора отримувати всю потужність 700 Вт, так? Ви знаєте, що буде під'єднуватись, наприклад, Вт 300. Ви можете його перевести в економічний режим, і потім двигун буде споживати набагато менше палива. А якщо вам потрібно отримати максимум потужності, яка є в генератора, ви перемикаєте перемикач в це положення. Справа внизу розмістилася звичайна розетка на 16 ампер, до якої ви і будете під'єднувати свої апарати на 220 вольт. З лівої сторони ми бачимо ось таку от світлову індикацію. Верхній індикатор відповідає за те, що видається нормальна мережа 220 вольт, тобто ви під'єднали те, що споживає більше, ніж 700 Вт. І наступний, останній світловий індикатор, також червоного кольору, означає те, що зменшений рівень мастила в самому двигуні. Це дуже небезпечно, потрібно заглушити генератор і долити мастило. І тільки після цього його далі можна використовувати. В лівому нижньому кутку розмістився ось такий запобіжник на 12 вольт постійного струму. І поруч з ним розетка також 12-вольтова. Цей запобіжник використовується в тому випадку, якщо ви під'єднали до 12-вольтової мережі щось занадто потужне, що не може видати генератор, спрацьовує ось цей запобіжник. Ну і в самому низу є звичайне заземлення. На лівій стороні генератора немає ніяких органів управління. Сам генератор розташований на ось таких гумових присосках, які гасять всю вібрацію від нього, а також не дозволяють генератору здвинутись з місця. Наступний генератор – це представник південно-корейського бренду Hyundai, модель HHY-1000SI. Вага даного агрегату 11 кг, а його максимальна потужність 1 кВт. На правій стороні генератора розмістилися управління повітряною заслонкою, відкрито-закрито, праймер, а також кікстартер для ручного запуску. На передній панелі у нас розмістилася звичайна розетка на 220 вольт та 16 ампер. Далі йде тумблер перемикання еко-режима або звичайного, під низом включення або виключення двигуна. Наступна у нас панель світлової індикації. Перший світлодіод відповідає за те, що рівень мастила дуже низький і потрібно його долити. Середня світлова індикація червона відповідає за те, що йде перенавантаження на генератор, тобто ви підключили більше, ніж може видати сам генератор. І третій зелений індикатор відповідає за те, що генератор зараз вімкнено і видає 220 вольт. Внизу, як ми можемо бачити, розміщений USB-вихід на 5 вольт. Поруч з ним розміщений такий прикурювач на 12 вольт, а також запобіжник від перенавантаження 12-вольтової системи. Ну і з правої сторони в самому кутку розміщене заземлення. Хочу звернути вашу увагу на кришку самого бензобаку. Як ви можете бачити, тут знаходиться ось такий клапан, який повертається в положення off або on. Цей клапан призначений для того, щоб при роботі генератора не створювався в бензобаку вакуум, ви повертаєте цей клапан в положення on. А коли ви завершили роботу і заглушили генератор, щоб пари бензобаку
не виходили з цього самого бензобаку, ви повертаєте клапан з положення ON, тим самим перекриваючи. Наступним генератором в нашому огляді буде Forte модель FG2000i. Він також працює від 4-тактного бензинового двигуна, але вже потужністю 2,7 кінських сили. Вага даного агрегату складає 21 кг, а його максимальна потужність – 2000 Вт. З правої сторони генератора розмістився кікстартер для запуску двигуна, а також ось цей важіль, який виконує три функції. Перша функція – це включення та виключення самого двигуна. Друга функція – це перекривання паливної системи, як кран, так? І третя функція – це відкривання і закривання повітряної заслонки. Щоб запустити даний генератор, вам потрібно перевести цей перемикач саме крайнє положення, де намальована заслонка повітряна, так? І почати заводити. Коли генератор заведеться, ви повертаєте цей важіль положення ON. Генератор працює. Щоб його вимкнути, потрібно просто перевести в положення OFF. На передній панелі генератора класично розмістилася панель управління. І зверху ми бачимо світлову індикацію. Жовтий світловий індикатор відповідає за низький рівень мастила. Зелений світловий індикатор відповідає за те, що генератор працює і видає 220 вольт. На відміну від попередніх, в FG2000i вже йде дві розетки на 220 вольт та 16 ампер. Знизу знаходиться запобіжник на 12 вольт, після нього йде прикурювач також 12-вольтовий, і ось тут є дуже цікавий роз'єм. Підписані вони як паралельна робота. Що вони означають? Що за паралельна робота? Це новий тип генераторів, до яких ви можете під'єднати паралельно такий же самий генератор. Що воно дає? Ви під'єднуєте до цих двох отворів кабелем, так, з'єднуєте ще один такий ж самий генератор, і коли ви вимикаєте цей генератор, той, який був під'єднаний до нього, автоматично також заглушиться. І по класиці в правому нижньому кутку знаходиться заземлення. З лівої сторони генератора розмістилось ось таке віконце, яке вам дає швидкий доступ до маслозаливної горловини. Через цей отвір не тільки заливається свіже мастило, так, але й зливається відпрацьоване. Також тут розмістився дренаж для зливу паливної системи. Зверху генератора розмістився індикатор палива, а також паливна заливна горловина. Ні, це не валіза, як ви могли подумати, хоча й дуже схоже. Це інверторний генератор від торгової марки Enersol модель EPG2200i. Двигун бензиновий, 4-тактний і має потужність 3,5 кінських сили. А потужність самого генератора складає 2000 Вт, максимальна потужність 2200. Вага генератору складає 25 кг. Тепер щодо органів управління. З правої сторони генератора розмістився кікстартер, а також важіль, який відкриває та закриває повітряну заслонку. З цієї сторони також є транспортувальні колеса і сама ручка для транспортування. На передній частині генератора, ну якщо її можна назвати передньою, розмістилися такі органи управління. Перше – це кнопка, яка відповідає за включення або вимкнення двигуна. Наступна кнопочка відповідає за економічний режим, який ми вже з вами раніше розглядали в попередніх генераторах. Також розмістилися два USB-виходи на 5 вольт, 1 та 2 ампери. Є тут такий от запобіжник, який відповідає за перенавантаження розеток 220 вольт. Тобто, якщо ви під'єднали щось більше, ніж він може видати, спрацює ось цей запобіжник. Посередині ми можемо бачити вихід 12-вольтовий постійного струму. Також до нього йде ось такий запобіжник чорного кольору. І ось ці два роз'єми, як ми вже з вами розглядали в Forte, це для паралельного з'єднання двох однакових генераторів. Внизу розмістився паливний кран, відкрито-закрито, так? І з правої сторони внизу ми можемо з вами бачити світлову індикацію, яка відповідає за те, що рівень мастила дуже низький, перенавантаження, або зелений відповідає за те, що генератор працює в штатному режимі. З лівої сторони генератора розмістилось ось таке віконце, яке надає вам швидкий доступ до маслозаливної горловини. Зверху у нас знаходиться паливна горловина, а також індикатор пального. Дуже цікавий екземпляр від торгової марки Weekender, модель 2600iE. А цікавий він тим, що його можна запускати не тільки ключем від електростартера, а ще й дистанційно за допомогою ось цього пульту. Двигун бензиновий, 4-тактний і має потужність 4,2 кінських сили. Його можна запустити за допомогою електро- або ручного кікстартеру. Вага самого генератора складає 37 кг, а його максимальна потужність – 2,6 кВт. По органам управління з правої сторони генератора розмістився важіль відкривання та закривання повітряної заслонки,
кікстартер для запуску в ручному режимі, а також кран паливної системи. На передній панелі розмістилися перемикач екорежиму, а також світлова індикація, яка відповідає, перше – це за низький рівень мастила, друга – це перенавантаження, і третя – це просто нормальна робота генератора, що він видає 220 вольт. Нижче у нас розмістився ось такий подвійний дисплей, який відповідає за такі величини. Верхній відповідає за вольтаж, ампераж, потужність, а також частоту. Нижній відповідає тільки за кількість пройдених мотогодин. Нижче у нас розмістився запобіжник, який відповідає за перенавантаження 12-вольтової системи. З правої сторони йде звичайний прикурювач на 12 вольт, а також дві розетки на 16 ампер. В самому низу у нас знаходиться замок запалювання для того, щоб можна було запустити генератор з ключа. KS8100IE – один із найпотужніших генераторів, який комплектується 4-тактним двигуном потужністю на 16 кінських сил. Він має вагу 68 кг, і для того, щоб його легко можна було транспортувати, в комплект входять ось таких два колеса, а також ручка. Такий принцип дії генератора дає нам можливість отримати на виході дійсно 220 вольт, дійсно 50 Гц та правильну синусоїду. Генератор має максимальну потужність 8 кВт. В номіналі він видає 7,2 кВт. Давайте перейдемо до панелі приладів. Так як даний генератор не оснащений кікстартером, тобто ручним запуском, а тільки електростартером, то ось це робоче колесо відповідає за те, щоб його запустити. Тобто тут нема ключа запалювання, як в звичайному генераторі, тут є ось це колесо. Як воно працює? Повертаємо це колесо в положення старт. Для того, щоб запустити генератор, натискаємо червону кнопочку, починає обертатися стартер і запускається сам двигун. В звичайному генераторі для того, щоб запустити двигун, ви закриваєте заслонку. Тут вона закривається, заслонка ця автоматично. Коли генератор запустився і прогріється, ви маєте повернути ось це колесо в положення run. Тобто воно відповідає за те, що заслонка відкрита і генератор виходить на свої робочі оберти. Далі, на що хочеться звернути вашу увагу, це на три ось ці світлових індикатори. Перший з них відповідає за низький рівень мастила, інше – це перенавантаження або помилка, так, і третє – за те, що генератор працює в нормальному режимі. Наступним у нас іде ряд, який відповідає за 12-вольтове живлення. Внизу знаходиться ось такий звичайний роз'єм під прикурювач 12 вольт. Посередині знаходяться два USB-роз'єми на 5 вольт, 1 ампер і 2,1 ампера. І зверху знаходиться їхній запобіжник. Тобто, якщо у нас по 12-вольтовій мережі іде якесь перенавантаження, цей запобіжник просто відстрілює. Наступний блок відповідає у нас повністю за мережу 220 вольт. Зверху знаходиться ось такий перемикач, який відповідає за те, щоб генератор був економічний. Що я маю на увазі? Якщо ви знаєте, наприклад, що у вас не буде великого навантаження на генератор, максимум, там, наприклад, 3 кВт, і ви хочете, щоб економувалось пальне, ви переводите його в положення ON, і генератор в такому режимі буде видавати максимум 3 кВт і буде економити максимально пальне. Але якщо вам потрібно буде отримати від нього максимальну потужність 7,2 кВт або короткочасно 8, ви переводите перемикач положення OFF, і тоді генератор буде видавати всю потужність, яку має. Внизу знаходиться також запобіжник, який відповідає за перенавантаження в мережі 220 вольт. Внизу в нас знаходиться ось така чорна розетка на 16 ампер. Це звичайна розетка, так як є в наших квартирах, там, будинках, так? І поруч знаходиться ось така синя розетка, вона також йде на 220 вольт, не 380, 220, але вона посилена. З цієї розетки ви можете отримати всю потужність, яку має генератор, тобто 7,2 кВт. Ця розетка йде на 32 ампери. Зверху розетки розміщений ось такий дисплей. Він працює в трьох режимах. Перший режим, він показує, скільки вольт видає генератор. Наступний режим показує, скільки кВт він видає на даний момент, тобто яке навантаження на нього йде. І третій показник – це буде кількість мотогодин, які напрацював даний генератор. Наступне, що ми бачимо на панелі, це ось такі два роз'єми, які відповідають за те, щоб під'єднати такий самий генератор, і вони працювали в парі. І внизу знаходиться саме звичайне заземлення. А тепер, як я вам і обіцяв, переходимо до тесту. За допомогою цього приладу, який називається осцилограф, я вам спробую показати, наскільки чиста синусоїда в інверторного генератора і яка вона у звичайного. Зараз я вам покажу, яка правильна синусоїда в нашій електромережі. Під'єднуємо апарат до розетки 220 вольт і дивимось на дисплей. Що ми бачимо? Абсолютно правильна синусоїда без ніяких зрізів.
А давайте тепер такий самий тест проведемо, тільки вже на звичайному генераторі. Як для прикладу, я взяв бензиновий звичайний генератор від торгової марки Hyundai, модель HHY3050FE. І принцип дії даного генератора буде розповсюджуватися на всі генератори, які існують. Ну, тобто не інверторні, а прямої дії. Давайте зараз під'єднаємо його до остилографа і перевіримо, яку амплітуду, яку синусоїду він видає. А зараз проведемо такий самий тест, але вже на інверторному генераторі. І моделі у нас послужить Weekender 950i. Зараз я його заведу, вставлю вилку в розетку Weekender і провіримо його синусоїду. Як ви могли бачити на своїх дисплеях, синусоїда, яку видає інверторний генератор, відрізняється від синусоїда, який видає звичайний генератор. У інвертора синусоїда правильна, чиста, без ніяких розривів, так само, як і в нашій електромережі. А у звичайного генератора вона така, вроді, як розірвана, так? Іде наче пунктиром, нецільна. Тобто неправильна синусоїда. Непримхливі прилади, такі як освітлення, звичайна лампа, так? Кутова шліфмашинка, дрель, перфоратор будуть працювати із неправильною синусоїдою, нічого поганого з ними не трапиться. А такі прилади як комп'ютер, ноутбук, холодильники з інверторним компресором або нові телевізори і особливо газові котли від неправильної синусоїди працювати не будуть. А на працездатність яких ще приладів впливає правильна або неправильна синусоїда? Напишіть це, будь ласка, в коментарях. В цьому відео я намагався якомога доступніше пояснити, а на практиці показати, чим відрізняється інверторний генератор від звичайного. А наразі в мене все. Підписуйтесь на наш канал. І якщо це відео вам було цікавим або корисним, відмітьте його вподобайчиках. До нових зустрічей!